Добрий день всім. Сьогодні ми продовжуємо нашу серію тренінгів. Сьогодні ми обговоримо, продискутуємо про процедуру оцінки впливу на довкілля, інструмент громадськості, воєнний час та в період після воєнного відновлення. Тож, спершу ми висвітлимо тему «Загальний огляд процедури оцінки впливу на довкілля», про яку розповість нам юрисконсульт Міжнародної благодійної організації «Екологія, право, людина» Соломія Баран. І ще одна ремарочка, така, що запитання і доповнення ваші пишемо в чат, щоб наша співпраця була ефективніша. Дякую. Соломія, слово, прошу. Всім доброго дня, рада вас всіх бачити. В першу чергу хочу всім подякувати за ваш інтерес, за те, що ви зареєструвались, відвідали нас. Власне, зараз я поширю свою презентацію, щоб було зручніше. Так, видно? Отже, моя тема сьогоднішня – загальний огляд процедури оцінки впливу на довкілля. Я постараюся викласти основну інформацію, підготувати ґрунт для того, аби моїм колегам було краще, простіше вже описувати свої більш такі деталізованіші теми, конкретніші. Так. Отже, суть оцінки впливу на довкілля. Ведучи мову про суть ОВД, треба розглядати, як на мене, це питання з двох аспектів. По-перше, ОВД за змістом є процедурою, за допомогою якої вплив на довкілля планованої діяльності враховується компетентним органом під час прийняття рішення про погодження такої діяльності. Якщо говорити про ОВД за формою, то оцінка впливу на довкілля – це, власне, адміністративна процедура, яку проводять компетентні органи, яка має чітко визначені етапи, права і обов'язки її суб'єктів. Наступне, що важливо для розуміння суті оцінки впливу на довкілля – це мета. Як на мене, взагалі, для того, аби зрозуміти природу ОВД, першочергово треба вловити оцю нитку превентивності мети ОВД. Тобто ОВД має на меті запобігти шкоді довкіллю, забезпечити екологічну безпеку, забезпечити безпеку довкілля, раціональне використання і відтворення природних ресурсів. Тобто уникнути тої шкоди, яка могла би бути завдана довкіллю за тих умов, якби ОВД не було. Стосовно правового регулювання, то ми ще будемо говорити в ході моєї презентації більш детально про це питання, але головно треба звертати увагу на закон України про оцінку впливу на довкілля. І момент, коли проводиться ОВД, це обов'язково перед прийняттям рішення про провадження планованої діяльності. Чому перед? Тому що оскільки висновки оцінку впливу на довкілля враховуються при прийнятті рішення про провадження планованої діяльності, проводити ОВД вже тоді, коли діяльність здійснюється за певними правилами, просто позбавлено якогось раціонального зерна сенсу. Отже, далі. Стосовно обов'язкових елементів оцінки впливу на довкілля. В першу чергу варто згадати про розгляд альтернатив планованої діяльності. Чому це важливо? Тому що в звіті про оцінку впливу на довкілля обов'язково має вказуватися альтернатива планованої діяльності, основні, власне, причини обрання запропонованого варіанту з урахуванням екологічних наслідків. Чому це важливо? Тому що раніше, хоча така вимога і передбачалася в законодавстві, вона, як правило, була суто формальна і десь упускалася. Станом на зараз її ігнорування в звіті про ОВД може тягнути за собою як відмову в видачі висновку або скасування виданого висновку в судовому порядку. В законодавстві в нас немає вимоги стосовно кількості альтернатив, які мали би бути розглянуті. Проте в Європі хорошим тоном, власне, вважається розгляд щонайменше трьох альтернатив. Це можуть бути як географічні, так і технологічні альтернативи. Причому, якщо географічні альтернативи можуть бути в певних випадках відсутніми, то стосовно технологічних, як правило, вони завжди мають місце і мають бути розглянуті. Так само важливо звернути увагу на те, що закон передбачає розгляд виправданих альтернатив. Що це означає? Тобто ці альтернативи мають бути реальними.
Тобто вони реально мають вивчатися інвестором, суб'єктом господарювання, як такі, які можуть бути впроваджувані в життя. Тобто якісь ідеї високі, які ніколи в житті не зможуть бути реалізовані на практиці, не будуть вважатися реальними, виправданими альтернативами. Наступні етапи, елементи, про які я би мала розповідати, це прозорість процедури і участь громадськості, в тому числі на ранніх етапах. Проте мої колеги на цьому зупиняться детальніше. Я думаю, що немає сенсу зараз в це вдаватися в деталі. Далі варто згадати про включення до рішення за наслідками процедури ОВД обов'язкових екологічних умов провадження планованої діяльності. Тобто в рішенні про провадження планованої діяльності обов'язково будуть враховані ті висновки, які сформуються в ході оцінки впливу на довкілля. Чому це важливо? Тому що ОВД проводиться не оцінка заради оцінки, просто. А для того, щоб провести оцінку, сформувати висновок і впровадити їх на практиці. Також важливим елементом ОВД є можливість судового оскарження адміністративних рішень, які приймаються в результаті проведення процедури ОВД. Такої практики вже за роки існування ОВД як такої трохи назбиралося, вона є, причому досить таки успішна. В нас є, наша організація веде реєстр екологічно важливих рішень, і там є окрема категорія, яка можна вибрати як окремим елементом пошуку, висновки з оцінки впливу на довкілля, і ви зможете побачити найактуальнішу практику, яка є в цій частині, щиро раджу звернутися до такого джерела. Стосовно діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Тут важливо звернутися до статті 3 Закону України про оцінку впливу на довкілля, головно до частини 2 і 3. В цих частинах визначено ту діяльність, яка, власне, підлягає оцінці впливу на довкілля. Якщо частиною 2 передбачена діяльність, яка, як правило, вважається більш небезпечною, і процедура оцінки впливу на довкілля, власне, здійснюється, підлягає, власне, повноваження поширюється на неї Міндовкілля, то, і, до речі, ця діяльність підлягає так само транскордонному впливу за міжнародними зобов'язаннями України, то в частині 3 міститься така діяльність, яку прийнято вважати не настільки небезпечною. Як правило, вона повноваження стосовно ОВД в цій частині поширюються на органи, на управління чи департаменти, уповноважені місцевих державних адміністрацій. Яка це може бути діяльність, яка підлягає ОВД? Це можуть бути, наприклад, нафтопереробні, газопереробні заводи, чорна чи кольорова металургія, діяльність пов'язана з видаленням чи обробленням побутових відходів тощо. Так само важливо згадати про те, що ОВД не проводиться щодо тої діяльності, яка вже реалізується. Але, власне, з цього правила є винятки. Винятки, які полягають тут на презентації, це відображено, але це, наприклад, може бути чи реконструкція, чи капітальний ремонт об'єкта, який здійснює діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Тут важливо в цій частині так само звернути увагу на зміни, які мали місце від березня 2022 року. В статті Закону України про оцінку впливу на довкілля, де визначається, яка діяльність не підлягає, власне, ОВД, визначається, що такою є та, що не передбачена частиною 2 і 3 статті 3 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з чого робимо висновок, що перелік, який поданий в законі, є вичерпним і виключним. Так само передбачається діяльність, яка спрямована виключно на забезпечення оборони держави, на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій, наслідків АТО на території її проведення і час, період її проведення. Причому така оцінка здійснюється відповідно до критеріїв, затверджених Кабінетом міністрів. В цю норму було додано такі, так само діяльність, яка не підлягає оцінці впливу на довкілля. Це відновлювальні роботи з ліквідації наслідків збройної агресії та бойових дій під час дії воєнного стану та у відбудовний період після закінчення воєнних дій. Власне, реакція на такі зміни була досить неоднозначною, оскільки, по-перше, наразі важко сказати, який обсяг робіт буде включатися в поняття відновлювальні роботи, як і так само, яким чином буде визначатися відбудовний період, які це будуть часові рамки, які це будуть часові межі, власне, відведені для цього. Так само для того, аби розуміти,
яка діяльність підлягає оцінці впливу на довкілля, яка ні, варто звернути увагу на постанову Кабінету міністрів від 13 грудня 2017 року, номер 1010, особливо в ключі от зараз воєнних дій, варто звернути увагу на ті зміни, які були внесені постановами від 30 вересня і 27 грудня 2022 року. Власне, коротко стосовно цих постанов. Постанова від 30 вересня, вона включає в себе перелік тої діяльності, яка не підлягає оцінці впливу на довкілля. Там вказані певні пункти з частини 2 і з частини 3 статті 3 закону про ОВД. Діяльність наділяється цими постановами такими ознаками, як те, що вона спрямована на забезпечення обороноздатності держави, на те, що вона спрямована на ліквідацію наслідків російської агресії, і визначається, яка це може, які це види діяльності можуть бути. Зокрема, це, наприклад, будівництво об'єктів, які використовуються для оборони держави і на які підпадає законодавство про державну таємницю. Так само це відновлення окремих категорій споруд, але стосовно споруд, наприклад, ОВД не буде підлягати тільки така діяльність, якщо не буде виходу за межі об'єкта попереднього за розміри ті, які були до того. Так само вказується в цій постанові, наприклад, відновлення ліній газопостачання, теплопостачання, електропостачання, центрального водовідведення чи водопостачання тощо. Так само ще один пункт, який передбачається цією постановою, це залізничні колії і споруди. Так само їх відновлення, відбудова не згідно цієї постанови не підлягатиме в певних випадках оцінці впливу на довкілля. Стосовно цієї другої постанови від 27 грудня, вона вносить зміни в ту діяльність, в характеристику діяльності, мети діяльності, яка не підлягає, може не підлягати оцінці впливу на довкілля. Мова йде про те, що окрім тої діяльності, яка забезпечена на обороноздатність держави, включається в цей перелік і діяльність, яка спрямована на забезпечення енергетичної безпеки України. Власне, стосовно суб'єктів оцінки впливу на довкілля. По-перше, це особа, яка пропонує проводити плановану діяльність. Мовою закону це суб'єкт господарювання. Причому дуже важливо мати на увазі, що і органи державної влади, і органи місцевого самоврядування, які виступають замовниками планованої діяльності, вони так само прирівнюються до суб'єктів господарювання. Другим суб'єктом, який виступає в оцінці впливу на довкілля, це орган, уповноважений провести процедуру оцінки впливу на довкілля стосовно такої діяльності. Причому я вже згадувала про те, що це може бути як Міндовкілля, так і уповноважений департамент чи управління місцевої державної адміністрації. Причому закон дозволяє в випадках навіть тоді, коли діяльність мала би проходити оцінку впливу на довкілля в місцевій державній адміністрації, уповноважених управліннях чи департаментах, але дозволяє суб'єктам звертатися безпосередньо до міністерства. Така практика була дуже поширена, коли безпосередньо звертались до міністерства. В неї є свої плюси, свої вади, свої мінуси. Плюсом є те, що виробляється єдина політика, єдиний стандарт, адже один орган здійснює основну масу діяльності такої. З мінусів було те, що відділ ОВД в Міндовкілля був досить навантаженим, завантаженим. Також третім суб'єктом таких правовідносин є орган, уповноважений приймати рішення, яке дозволяє реалізацію планованої діяльності. Як я вже говорила, оцінка впливу на довкілля не закінчується висновком з оцінки впливу на довкілля. Її кінцевим документом є рішення про дозвіл про провадження планованої діяльності. Причому таким органом може бути, залежно від того, який є документ про прийняття рішення, таким органом може бути, починаючи від сільської селищної ради і закінчуючи Кабінетом міністрів.
Наступним суб'єктом дуже вагомим процедури оцінки впливу на довкілля є громадськість. Причому закон про оцінку впливу на довкілля визначає громадськість як одну чи більше фізичних або юридичних осіб, їх об'єднання, організації або групи. Причому, на відміну від от вчорашньої обговорюваної теми з СЕО, закон про ОВД не ставить вимоги стосовно місця реєстрації там чи проживання, діяльності таких фізичних юридичних осіб, їх об'єднань чи груп. Тобто тут спектр суб'єктів досить ширший маємо. Невеличка така ремарка стосовно відмінності ОВД від державної екологічної експертизи, тому що, наприклад, висновок державної екологічної експертизи міг лише погодитися або не погодитися з тими проектними рішеннями, які пропонував замовник. Процедура ж оцінки впливу на довкілля дозволяє органу сформувати обов'язкові для суб'єкта господарювання екологічні умови для реалізації його планованої діяльності. Причому проведення планованої діяльності без забезпечення тих екологічних умов їх реалізації, які викладені у висновку з ОВД, заборонено. Власне, так, про остаточність рішення я вже говорила. Стосовно змісту оцінки впливу на довкілля. Тут можете побачити в презентації, є згадано спеціальні статті, якими регулюються ті питання, про які я згадую. По-перше, оцінка впливу на довкілля передбачає підготовку суб'єктом господарювання звіту з оцінки впливу на довкілля, проведення громадського обговорення, аналіз уповноваженим органом тої інформації, яку йому надано в звіті безпосередньо з ОВД, будь-якої додаткової інформації, яку суб'єкт господарювання йому надасть, так само отримана інформація від громадськості під час громадського обговорення, під час здійснення процедури транскордонного впливу тощо. Так само має місце надання уповноваженим органам мотивованого висновку з оцінки впливу на довкілля. Він має враховувати, власне, ці результати аналізу інформації, про які я щойно розповідала. Так само має місце врахування висновку з оцінки впливу на довкілля у рішенні про провадження планованої діяльності. Цікаво, що закон так само регламентує ще один етап, який, власне, передує підготовці суб'єктам господарювання висновку з ОВД. Цей термін в англомовній літературі називається скоупінгом, і він передбачає визначення обсягу дослідження і рівня десь деталізації, уточнення інформації, яка підлягає включенню до звіту з ОВД. Тобто на цьому етапі суб'єкт визначає, що саме і наскільки глибоко, наскільки детально буде описано, визначено в звіті з ОВД. Завжди кажуть мені доросліші колеги, що є питання стосовно рішень про провадження планованої діяльності, тому зупинимось на цьому детальніше. Відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля, там міститься визначення, що можна вважати документом, власне, рішенням про провадження планованої діяльності. Це документ дозвільного характеру або інший акт органу або державної влади або місцевого самоврядування, яким є підставою для початку її провадження і встановлює параметри та умови провадження планованої діяльності. Якщо простіше спрощувати це законодавче визначення, то це документ, який видається уповноваженим на це органом, і відповідно до якого, який є підставою для того, аби суб'єкт господарювання міг законно здійснювати свою діяльність. Причому в цьому ж документі визначаються умови і параметри, за яких така діяльність буде вважатися законною. Тут в презентації додано дозвіл, як картинка, приклад, можете ознайомитись. Звичайно, тут ще дозвіл ДАБІ, Державної архітектурно-будівельної інспекції. Зараз ми вже маємо Державну інспекцію архітектури і містобудування, але, в принципі, дозвіл, сам вигляд, його структура не сильно змінилися, тому так можна ознайомитись чисто візуально. Прикладами таких документів є, от, як я вже назвала, дозвіл на виконання будівельних робіт, дозвіл на користування надрами, який видається Держгеонадрами, документи в сфері лісозаготівлі, але це не тільки от вказано, якщо в назві дозвіл, значить оце рішення про провадження планованої діяльності. Наприклад, цікавим таким рішенням про провадження планованої діяльності є закон.
А саме, відповідно до закону про порядок прийняття рішень про розміщення, проєктування, будівництво ядерних установок і об'єктів, призначених для поводження з радіоактивними відходами, які мають загальнодержавне значення, рішення про провадження такої діяльності, яка регулюється цим законом, є спеціальний закон. Тобто тут маємо таку особливість. Дякую вам дуже за увагу. Нагадую, що в нас на нашому сайті є багато публікацій, присвячених оцінці впливу на довкілля. Є популярний коментар на цю тему. Дуже раджу відвідати нашу сторінку, почитати, ознайомитись. Ще раз дякую. Соломія, дякуємо за таку конструктивну доповідь. І ми переходимо до наступного блоку нашого тренінгу. І звучить він як можливості участі громадськості в процесі оцінки впливу на довкілля та особливості такої участі в умовах воєнного стану, про яку розповість нам керівниця інформаційного аналітичного відділу Міжнародної благодійної організації Єлизавета Алєксєєва. Прошу. Вас не чути. Тепер мене чути? Так, все добре, все чути. Прекрасно. І презентацію видно, правильно? Так, так. Все чудово. Дуже добре. Тема нашого тренінгу звучить приблизно так. Процедура ОВД в умовах воєнного стану. Якщо ви відкриєте закон про ОВД і подивитеся на його редакції, ви помітите, що за останній рік в закон про ОВД не вносилися особливі зміни, крім деяких доволі незначних уточнень. Разом з тим, сама процедура ОВД і тим більше аспекти щодо участі громадськості в цій процедурі з березня минулого року в законодавчому полі зовсім не мінялися. Так само не зазнали змін і підзаконні нормативно-правові акти, зокрема, порядок проведення громадських слухань чи порядок подання документів для проходження процедури отримання висновку, туди зміни наразі не вносилися. Тим не менше, на практиці ті наші колеги, які продовжили свою активну екологічну діяльність, які брали участь, намагалися брати участь в процедурі ОВД минулого і цього року, помітили, що на практиці ситуація значно змінилася. І на сьогодні ми маємо, скажімо так, розуміти, в чому, по-перше, законодавчі підстави таких змін, їх законність, ну і як на практиці з цим працювати, як попри усі ці складності, які вносяться війною, все ж таки громадськість екологічна мала можливість впливати на ті рішення, які приймаються державою і які потенційно можуть мати значний вплив на наше довкілля. Я тут на першому слайді вивела таку ідею, що участь громадськості – це є невід'ємна частина процедури ОВД. Так воно і є. Процедура ОВД, яка сформувалася в країнах в Америці, в країнах Європейського Союзу, історично своїм дуже важливим і невід'ємним елементом мала участь громадськості. Фактично, якщо оцінка впливу на довкілля відбувається без участі громадськості, її не можна назвати оцінкою впливу на довкілля в її загальноміжнародному розумінні і в розумінні тих міжнародних актів, які транспонувалися в законодавство України нашим законом про ОВД від 2017 року. І тому те, що зараз ми маємо на практиці в контексті війни, цілком резонно можна поставити під сумнів, власне, законність отих звужень, скорочень можливостей громадськості для участі і так далі. Ну, але перед тим, як ми перейдемо, власне, до того, що ж в нас змінилося, я пропоную, чомусь в мене не переключається, переключили, довго думаю. Ми швиденько перейдемося по тому, які елементи участі громадськості на сьогодні закріплені в законі про ОВД, які вони не змінилися, знову ж таки, ще раз підкреслюю,
правовому полі, і тоді побачу, і тоді проговоримо, що в нас на практиці змінилося, і як зараз працювати з органом в контексті процедури ЗОВД. Значить, найпершим елементом, який дозволяє громадськості взяти участь у процедурі, це є повідомлення органам про перше, про факт того, що який суб'єкт господарювання планує здійснювати певну діяльність, що може мати значний вплив на довкілля. Це відбувається шляхом оприлюднення такого документу, який називається повідомлення про плановану діяльність, що підлягає ОВД. Цей документ оприлюднюється і органом державної влади, і суб'єктом господарювання для того, щоб забезпечити максимально найширше охоплення відповідної цільової аудиторії таким повідомленням. Повідомлення оприлюднюється в реєстрі ЗОВД згідно закону, в двох друкованих засобах масової інформації, це робиться силами суб'єкта господарювання, а також на дошках оголошень органів місцевого самоврядування на території, де планується таке провадження такої планованої діяльності, або на територіях, які можуть зазнати впливу такої планованої діяльності. Другим елементом, без якого неможлива ефективна, взагалі будь-яка, по суті, вагома участь громадськості, це є доступ до матеріалів, на підставі яких орган буде приймати рішення, на підставі яких орган буде виписувати ось ці, власне, екологічні умови, які будуть відображені у висновку з оцінки впливу на довкілля. В першу чергу мова йде про звіт ЗОВД, це основний документ, який готує суб'єкт господарювання, власне, в якому він описує, згідно встановлених методик, очікуваний вплив його планованої діяльності на довкілля. Але крім звіту ЗОВД, процедура дозволяє суб'єкту господарювання подавати якісь будь-які, насправді, на його розсуд, додаткові документи, які можуть, скажімо так, стати підґрунтям для звіту ЗОВД, якісь додаткові аналізи, якісь додаткові дослідження, попередні якісь документи і так далі. І закон про ОВД вимагає, щоб увесь пакет документів, який передається суб'єктам господарювання на розгляд органу, увесь цей пакет документів також надавався для ознайомлення і опрацювання громадськості перед тим, як громадськість буде, власне, формувати свої якісь побажання, зауваження і пропозиції до такої планованої діяльності. Способи оприлюднення цієї інформації дещо відрізняються від оприлюднення повідомлення, в першу чергу через те, що ці документи є значно об'ємніші за своїм змістом. Тому звіт ЗОВД і інша додаткова інформація в першу чергу також оприлюднювалася в реєстрі ЗОВД в електронному форматі, а паперові копії таких документів розміщувалися у уповноваженого органу, який проводить процедуру, в приміщеннях органів місцевого самоврядування та в приміщенні суб'єкта господарювання. Також могли, закон дозволяє, це нічим не заборонено, розміщувати такі документи і в інших загальнодоступних громадських місцях із загальною метою, знову ж таки, покрити максимальну кількість потенційно зацікавлених у цій процедурі представників громадськості. Разом з наданням громадськості доступу до звіту ЗОВД оприлюднювався наступний документ, метою якого було, власне, повідомити громадськість про те, що ось є опублікований звіт, будь ласка, можете з ним ознайомитися і висловити свої зауваження, пропозиції. Цей документ називається «Оголошення про початок громадського обговорення», в якому, власне, описуються усі деталі того, як громадськість може в цій процедурі взяти участь. І з моменту надання доступу до звіту ЗОВД і оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення, згідно закону, від 25 до 35 робочих днів триває громадське обговорення такої планованої діяльності і збір зауважень пропозицій громадськості. Згідно нашого закону, було обрано два способи збору зауважень пропозицій громадськості. Перше – це письмові зауважені пропозиції, які надсилаються на відповідну поштову чи електронну адресу, зазначену в оголошенні. Так, а також це громадські слухання. Станом на сьогодні у нас громадські слухання в процедурі ОВД є обов'язковими, і в кожній процедурі повинні проводитися щонайменше одні громадські слухання. Разом з тим, якщо вплив планованої діяльності, масштаб такого впливу є великий, виходить за межі однієї області, відповідними підзаконними актами врегульовано, як в такій ситуації, відповідно, в такій ситуації громадських слухань є більше, ніж одні, якщо вплив виходить за межі однієї області. І фінальним етапом
скажімо, та участі громадськості є врахування висловлених зауважень пропозицій відповідним органом в рішенні, яке він приймає, тобто чи у відмові в наданні висновку ЗВД, чи, власне, в наданні висновку і в прописанні екологічних умов. І те, як орган врахував зауважені пропозиції громадськості, відображається у звіті про громадське обговорення, який теж оприлюднюється органом в реєстрі ЗВД, і будь-хто потім по завершенню процедури може з цим ознайомитися. Так працювала участь громадськості з моменту схвалення закону до часів ковіду. В часи ковіду, в червні 2021 року, якщо я не помиляюся, 22-го року. Ні, це, напевно, помилка. В червні 21-го року. Ще й 20-го року. Та я дивлюсь, це я просто помилась на презентації. Та я перед тим, як вам надсилати відповідь. Верховна Рада внесла зміни в закон про ОВД в перехідні положення, де зазначила, що тимчасово на період тривання карантину пов'язано з ковід, громадські слухання не проводяться. Тобто проводиться громадське обговорення, але в такій заочній формі, письмові зауваження і пропозиції збиралися як раніше все враховувалося і відображалося в висновку ЗВД і в звіті про громадське обговорення, за тим виключенням, що не відбувалося очень громадські слухання. І все було би не так вже і погано, тому що дійсно об'єктивно були такі гарячі червоні місяці, коли, ну, особливо в деяких районах, дійсно було обґрунтовано таке обмеження громадських зібрань, в тому числі і громадських слухань. Разом з тим, ця норма фактично в результаті на 3 роки чи вже більше скасувала проведення будь-яких громадських слухань в процедурі ОВД, оскільки навіть зараз юридично у нас триває карантин. Кожні 3 місяці уряд вносить зміни відповідно постанову Кабінету міністрів. І останні зміни були внесені в грудні минулого року. І от, аби ви всі знали, до 30 квітня 2023 року у нас продовжено карантин. І громадські слухання в процедурі ОВД, які не проводяться на сьогоднішній день, вони, власне, викликані ось цією ковідною поправкою, яка досі є в законі і застосовується. Але це, знову ж таки, підкреслюю, було прийнято задовго до початку повномасштабного вторгнення і, власне, пов'язано з карантином. Хоча, насправді, постанова Кабміну про карантин, будь-які інші обмеження фактично скасували. Наскільки, ну, мені відомо лише єдине обмеження, пов'язане з ковідом на сьогоднішній день, це, от, власне, не проведення громадських слухань процедурі ОВД. Далі. Що ж насталося після повномасштабного вторгнення? Я вже говорила, що зміни в закон і в підзаконні акти з приводу нашої участі в процедурі не вносилися. Разом з тим, міністерство на початку повномасштабного вторгнення видало свій наказ, яким повністю закрило реєстр для зовнішнього використання. Спочатку було закрито зовнішнє використання для усіх суб'єктів, в тому числі для суб'єктів господарювання, але доволі швидко міністерство зрозуміло, що сама процедура організована таким чином, що вона не може відбуватися поза реєстром. І якщо є потреба в державі погоджувати певну плановану діяльність господарську, так і суб'єкти господарювання звертаються за висновками ЗВД, роботу реєстру необхідно відновити, тому що лише в паперовому вигляді вона відбуватися вже згідно закону не може. Відповідно, за кілька місяців, в квітні вже 22-го року, міністерство своїм новим наказом для суб'єктів господарювання доступ до реєстру відкрило. Громадський ще в той час доступу до реєстру не мав. Тоді міністерство усвідомило, що і без участі громадськості реально по закону процедура ОВД відбуватися не може. І в червні 22-го року був прийнятий наказ, яким міністерство частково відновило доступ громадськості до реєстру ОВД. І таким чином вирішило, що воно, скажімо так, забезпечило усі можливості для суб'єктів і для громадськості брати участь в цій процедурі, проводити процедуру згідно закону. Ми з такою позицією, скажімо так, не зовсім згідні. Власне, ось чому.
По-перше, для громадськості відновили доступ не повний, а дуже і дуже обмежений. Ця обмеженість полягає в кількох, скажімо так, площинах. По-перше, процедура ОВД в тому числі оцінює так званий кумулятивний вплив, тобто вплив сукупний кількох об'єктів, наприклад, на одній там чи сумісній території. Тому для того, щоб якісно оцінити вплив певної нової планованої діяльності, доволі часто необхідно отримати доступ до попередніх висновків з ОВД щодо планованої діяльності, яка відбувається, як вже на сьогоднішній день була погоджена і відбувається поблизу, чи на тому самому промисловому майданчику, чи десь неподалік. Тим не менше, своїм наказом міністерство у зв'язку з військовою агресією повністю закрило доступ до висновків, не лише висновків з оцінки впливу на довкілля, а взагалі повністю до всіх матеріалів справ з оцінки впливу на довкілля, щодо яких висновки були видані до повномасштабної агресії. Тобто через реєстр ОВД ви отримати доступ до таких документів на сьогоднішній день не можете. Чи можна отримати доступ до таких документів через запит за стандартною процедурою доступу до публічної інформації, теж є під питанням. Тому що різні, скажімо так, уповноважені органи територіальні і центральні ще й в різні часи по-різному тлумачили цей наказ міністерства, і ми маємо відповіді, де і саме міністерство відмовляло в наданні висновку з ОВД, який був виданий до початку повномасштабного вторгнення, і подібні відповіді територіальних органів. Хоча, я так розумію, практика останніх часів все ж таки полягає в тому, що на запит вам таку інформацію нададуть, але не в реєстр. Тепер давайте подивимося, що ж у нас із доступом до документів, власне, коли в нас триває процедура ОВД, та, власне, тоді, коли нам швидко і зручно необхідно отримати доступ до таких документів. В реєстрі з ОВД на сьогоднішній день ми можемо лише побачити, яка планована діяльність, і то, яка лише в розрізі її назви. З назви теж не завжди відомо і очевидно стає, про що планована діяльність. Ну, тим не менше, ми можемо бачити назву планованої діяльності і бачити регіон, в якому вона проводиться, і бачити стадію процедури з ОВД. Тому що в реєстрі з ОВД, от в цьому обмеженому його вигляді, ми бачимо, коли відповідні документи в процедурі з'являються в реєстрі. Згідно закону, вони, наприклад, при видачі умов щодо обсягу, рівня дослідження, деталізації та звіту, такий документ має з'явитися в реєстрі протягом 3 робочих днів після того, як орган його видав. Там, взагалі, по суті, щодо всіх документів, які видаються органом 3 дні, і всіх документів, які подаються суб'єктам господарювання, орган протягом 3 робочих днів повинен цей документ вас внести в реєстр. Відповідно, коли у нас є можливість відслідковувати, на якому етапі процедури ОВД ми маємо зараз, власне, має місце. Разом з тим, доступу до тих документів громадськість на сьогоднішній день через реєстр не має. В певний момент, так само десь в червні чи в липні, міністерство оприлюднило інформаційну таку довідку для громадськості, де, по суті, ну, непогано пояснило, як тепер громадськість має брати участь в процедурі ОВД, зокрема, шляхом надіслання відповідного запиту на отримання доступу до таких документів. Дуже прикро, що в якийсь момент, невідомо коли, міністерство цю інформацію з свого сайту забрало. І зараз, якщо хтось вперше з часів повномасштабного вторгнення спробує розібратися в тому, як же ж зараз взяти участь в процедурі ОВД, він стикнеться з певними проблемами. Тому що оцю пояснювальну записку міністерство, ну ж таки, з незрозумілих причин зі свого сайту забрало. Тим не менше, процедура є, і вона, хоча і не дуже така відома, але вона має місце, і ті, кому потрібно, можуть нею скористатися. Вона, значить, виглядає таким чином. На сайті міністерства, тут в презентації є посилання, є 2 спеціальні форми. Перша – це зразок листа для отримання матеріалів справ з оцінки впливу на довкілля, і друга – це є згода на обробку персональних даних. Якщо заповнити ці 2 форми і надіслати їх імейлом на зазначені електронні адреси, швидше за все, протягом 5 робочих днів на свою електронну адресу ви отримуєте потрібний вам документ. І після цього зможете вже в звичайному форматі надання письмових зауважень і пропозицій взяти участь в цій процедурі ОВД.
Певні реквізити цих листів, як на мене, не є обґрунтованими, і взагалі створюється якась така подвійна, скажімо так, ситуація, коли для отримання будь-якої іншої публічної інформації, в тому числі екологічної, ми подаємо звичайний запит на публічну інформацію, який є набагато простішим в своїх реквізитах, ніж ось ці листи. Ну, тим не менше, якщо вам оперативно потрібно отримати доступ до документів, вам доведеться скористатися цими формами, оскільки якщо ви заповнюєте їх якось не так, чи подаєте просто звичайний запит, чи просто в листі електронному пишете, прошу надати такий документ, як правило, міністерство на такі листи не відповідає. Питання, чи ця нова процедура отримання доступу до документів ЗВД є законною, це питання доволі складне. Воно, до речі, зараз розглядається відповідними міжнародними інституціями. Можливо, ми сподіваємося, що вдасться їх певним чином скоригувати. На жаль, як ми бачимо, всі війна затягується. Невідомо, скільки нам ще доведеться жити в таких складних умовах. А разом з тим, планована діяльність, яка може завдати вплив на довкілля, вона все-таки суб'єктом господарювання планується, відповідні дозвільні документи видаються, і громадськості доводиться коригувати, скажімо так, ці плани інвесторів і рішення суб'єктів владних повноважень. Тому EPL працює над тим, щоб все ж таки полегшити цей доступ громадськості і взагалі в усіх аспектах процедури участі громадськості в процедурі в оцінці впливу на довкілля. До речі, також що хотіла відмітити для тих, хто безпосередньо на місці бере участь в процедурі, що окрім реєстру, яким, от, наприклад, ми як громадська організація, яка знаходиться у Львові, так чи в Києві, яким ми користуємося, ми завжди виключно всі документи отримали з реєстру ЗОВД. Тим не менше, варто не забувати, що паперова копія усіх звіту ЗОВД і інших документів має фізично розміщуватися як мінімум в трьох публічно доступних місцях. В приміщенні органу, який проводить ОВД, це буде відповідно або міністерство, або департамент територіальний, якщо це на рівні області проводиться, органи місцевого самоврядування і приміщення суб'єкта господарювання. Де саме і конкретні адреси таких органів і години прийому зазначається в оголошенні про громадське обговорення. Тобто, якщо ви знаходитеся десь на місці і вам там з якихось міркувань незручно, чи у вас немає часу чекати 5 днів на отримання імейлу від суб'єкта, від уповноваженого органу, то цілком доречно скористатися цими можливостями і ознайомитися із звітом ОВД в паперовому вигляді. До речі, варто також звертати увагу, уважно читати оголошення про громадське обговорення. Я декілька разів бачила вже з часів повномасштабного вторгнення, що суб'єкти господарювання, оскільки в реєстрі ЗОВД звіту немає, вони часто звіт ЗОВД оприлюднюють на своєму вебсайті. І, в принципі, в деяких випадках є можливість доволі швидко отримати доступ до цього документу. Але це треба уважно дивитися вже, читати оголошення про громадське обговорення. Мені видається, що в мене все. Так. Дякую. Ми домовлялися, що запитання ми будемо отримувати в чаті. Я зараз їх всіх почитаю і після Богданової доповіді з задоволенням на будь-які запитання відповім. Дякую. Дякуємо вам за те, що ви поділилися своїм досвідом. І ми переходимо до заключного блоку нашого тренінгу, який звучить як аналіз справ, у яких громадськість якісно вплинула на умови висновки з оцінки впливу на довкілля або призначення повторної ОВД, про яке розповість еколог Міжнародної благодійної організації «Екологія, право, людина» Богдан Кученко. Богдане, прошу. Так, дякую за слово. Добрий день всім. Зараз я запущу. Так, сподіваюся, мою презентацію добре видно. Так, все добре видно і чути. Чудово. Тоді я зразу перейду до суті. Зараз я хочу розповісти вам, поділитися своїм досвідом участі в процедурі оцінки впливу на довкілля і яких результатів позитивних вдалося досягти. Завдяки і моїй участі, і загалом завдяки участі громадськості в процедурі ОВД, такі найбільш яскраві приклади, про які я знаю.
Якщо говорити безпосередньо про мій особистий досвід, то я брав участь в ОВД протягом 2019-2021 років, аналізував декілька десятків звітів і десь біля сотні повідомлень про плановану діяльність. Тобто, якщо говорити про повідомлення, то це перший етап громадського обговорення, коли в громадськості є можливість надіслати свої пропозиції до цього дослідження або вже якісь зауваження, які впливають з повідомлення. Тобто, в основному цей етап використовується для того, щоб спонукати суб'єкт господарювання через свої пропозиції та зауваження, підготувати якісний звіт, розглянути в ньому там можливі альтернативи, впливи, які ви пропонуєте оцінити, і тому подібне. Натомість аналіз звіту — це вже другий етап участі громадськості, коли є можливість надіслати якісь зауваження стосовно якості звіту або пропозиції там до умов планованої діяльності, які повноважений орган може включити, тобто він має їх обов'язково розглянути і може включити в висновок з ОВД. Якщо говорити про види справ, в яких я брав участь, то тут такі 5 основних категорій. Перша — це суцільні рубки лісу. Тобто, відповідно до закону про ОВД, в нас процедури ці підлягають всі суцільні рубки головного користування та суцільні санітарні рубки площею понад 1 гектар, а також суцільні санітарні рубки в межах природного заповідного фонду. Насправді, це досить поширена категорія справ, які беруть участь ОВД, тобто там десь протягом 18-го починалось воно, в основному це 19-20-21 роки, десь біля 200 справ було в реєстрі, які стосуються саме рубок лісу. Наступна категорія — це видобуток торфу. На щастя, не така поширена, як рубки лісу, але тим не менш кілька десятків кейсів в реєстрі, тобто кілька десятків справ за 5 років було в реєстрі з ОВД, і в деяких з них я мав змогу і час взяти участь. Про результати розповім трохи пізніше. Також розробка інших корисних копалин, тобто я брав саме відкритим способом через розробку кар'єрів, там видобуток граніту або залізних руд, тому подібне. Тобто деякі кейси такі, які, на мою думку, були загрозливими для природних територій, старався опрацювати. Також наступна категорія — це будівництво малих ГЕС, теж кілька десятків було за весь час. Це теж такі шкідливі види діяльності, якби про проблеми розповімо і результати розповім трохи далі. І також декілька звітів стосовно будівництва вітрових електростанцій та лінії електропередач теж аналізував. Тепер більш детально розповім про різні категорії. Суцільні рубки лісу в нас всі належать до першої категорії справ, тобто завжди рішення стосовно провадження планової діяльності стосовно рубок приймається уповноваженим центральним органом, яким зараз у нас є Міндовкілля. Як вже згадував, це досить поширений вид діяльності в реєстрі з ОВД, але при цьому, я мав змогу проаналізувати, можливо, за 20 звітів, там тією чи іншою мірою, деякі більш детально, деякі менше, тому що одразу видно, що він там на 95% або більше схожий на попередній звіт, попри те, що якби це різні умови. Зрозуміло, що загальна структура має бути однаковою, тому що в нас є вимоги до структури звіту, які затверджені в законі про оцінку впливу на довкілля, але там занадто багато деталей повторюється разом навіть із, наприклад, описом стану довкілля, тобто поточний стан довкілля або опис впливів на довкілля. Все це там майже ідентично, тільки графічні назви відрізняються. І якби це однією з ознак, що звіти такі в основному є неякісними, і не вистачає необхідної інформації для того, щоб зробити висновок, наскільки масштабними і негативними будуть впливи ось цих рубок на там на рідкісні види чи на ґрунтові води, загалом на стан довкілля. Є проблема, попри великий обсяг, але інформації всієї не вистачає. Наступний такий момент, який я помітив, що широка громадськість, тобто, по суті, ігнорує участь в процедурі ОВД саме стосовно рубок лісу. З того, що я знаю, практично в усіх справах брала участь українська природоохоронна група. Також я і мої колеги з ЗПЛ
Так, долучалися до частини справ, тобто ще кілька десятків справ. Але попри це, якби місцеві жителі дуже рідко брали участь в процедурі ОВД. Тобто буквально декілька кейсів знаю, коли надсилали якісь свої, може, десяток справ, там з 200, коли надсилали зауваження від себе, і коли ще були на відкриті громадські слухання, тобто до ковіду, траплялися випадки, коли місцеві жителі приходили на ці слухання, але читаючи протокол цих слухань, в принципі, я зрозумів, що насправді від цього користі було небагато, бо це просто де іноді був якийсь балаган, коли задавали всі питання стосовно діяльності лісгоспу, які навіть не стосуються діяльності. Тобто, з одного боку, це добре, що є можливість задати питання, але часто ну, це було не дуже конструктивно. І, по суті, не знаю, лісники або користувалися тим, що питання не пов'язані саме з суцільними рубками, і просто ігнорували, або вже в них були готові відповіді, вони знали, чим. Якби чим відповісти, і щоб громадськість не звернула увагу на основні проблеми. Ну, але знову ж таки, навіть такі обговорення траплялись не часто, і по суті, ну, абсолютна більшість звітів залишалася без аналізу з боку місцевих жителів, на яких рубки лісу так чи інакше впливають. Тобто це і через там обмеження доступу до якихось рекреаційних ділянок, вплив також на водні ресурси відбуваються. Тобто це може бути зниження рівня ґрунтових вод, або навпаки, десь можуть бути там паводки, особливо в гірських регіонах, сильнішими через ті самі рубки. Тому ну, я бачу, що для громадськості це мало бути важливо. Ну, а поки що є ситуацію, якби маємо, що маємо. Але разом з тим, більшість рубки участі громадськості не принесли такого відчутного результату. Тобто, були якісь екологічні умови стандартні на початку напрацьовані, там про них я скажу на наступному слайді. Але ну, тобто, трохи не той результат зазвичай отримався, який очікували. Тобто, в цілому діяльність всі рубки відбуваються, як і планувалися, тобто такі тільки найбільш якісь гучні випадки, коли там суттєві були екологічні умови, але в цілому, ну, є певне розчарування, але є і певні перемоги. Зараз розповім про позитивні моменти. Тобто, ще на самому початку було подавалися від громадськості такі пропозиції стосовно екологічних умов, щоб заборонити рубки на заборчених ділянках лісів. Тобто, це там лісорослинні умови від А5 по Д5. Ну, тобто такі ліси, маєш заблочені ділянки лісу, найбільш мокрі, там, де ну, значну частину року прямо є вода стоїть. На таких ділянках було прописано заборону стосовно рубок лісу, але не всіх. Тобто вількові ліси, це ну, категорія, яка входить вількові ліси, туди не потрапила. Це в основному йдеться тільки про заблочені соснові ліси. Тому що ну, для лісників якби є досить багато цих вільхових лісів, заборчені, які розглядаються як, ну, як експлуатаційні, але разом з тим вони мають значну екологічну цінність, тому тут таке половинчасте рішення, але добре, хоч так. Ну і також було введено вимоги стосовно залишення так званих насіннєвих дерев. Це для хвойних лісів на гектар рубки має залишатися не менше 10 дерев, для листяних не менше 5 дерев на гектар. Що в цілому досить непогано, але ну, на практиці воно не завжди спрацьовує, бо, наприклад, по хвойних залишали дерева там не суцільно якусь картину, а окремі там дерева на відстані приблизно так від одне від одного, і вони всихали, тому що ну, для соснового лісу таке сильне розрідження, коли залишаються окремі дерева, які виросли в умовах якби густого, ну, досить щільної конкуренції за світло, в них через сильну зміну умов освітлення і вологості, тобто зниження вологості, вони гинуть там за кілька років і, по суті, свою функцію ну, не завжди встигають виконувати. Для листяних, в принципі, це працює трохи краще. Також було призначено низку додаткових ОВД для суперечливих справ, тобто там, де дійсно якісь, ну, тобто громадськість могла показати, що суттєві впливи, там, наприклад, на об'єкти природно-заповідного фонду не оцінені.
І з одного боку, це наша є перемога, тому що звіт наступного разу трохи краще був підготовлений, але на стратегічному рівні воно виглядає більше як поразка, бо це просто відкладення рубок там на півроку рік. Тобто рубки, по суті, ті самі всі залишалися, але трохи звіт змінювався. Тобто не скажу, що він прямо став дійсно якісним, просто ті моменти, які не вистачало, вони допрацьовували, але при, ну, такі найбільш суперечливі в звіті, але при цьому низка проблем залишалася і зазвичай проходили ОВД, тобто додатково ОВД, коли призначається, це просто якби шанс того, щоб світ бути покращений, але сам проект зазвичай не зазнає покращень і, по суті, діяльність реалізується в тому вигляді, в якому вона планувалася початково. Але з конкретних прикладів, де дійсно були такі суттєві обмеження, це, наприклад, Дубенський лісгосп на Рівненщині, там і місцеві жителі, до речі, наприклад, коли місцеві подавали зауваження, до мене там один активіст звертався, я йому допомагав готувати зауваження і сам подавав. І там ще декілька організацій подавали, і в результаті вийшло, що там якісь, ну, тобто їм видали позитивний висновок, який дозволяє плановану діяльність, що, в принципі, очікувано, бо, ну, в лісгоспі, всі розуміють, що в нас лісгоспі проводять рубки, якби ту або іншу площу вони планують рубати, тобто вони це на 10 років планують, і іншого результату, в принципі, не очікували, але були деякі обмеження, тобто там по старовікових дубових лісах було заборонено, в принципі, невелику площу, але там декілька десятків до півсотні гектарів тих лісів, які вони планували вирубати, їм заборонили рубати, тобто вони виключили, і також на якихось ділянках забочених, які вони теж планували, які в стандартні обмеження не входили, але їм теж заборонили, тобто там плюс по рідкісних видах, де подавав місцеві знахідки рідкісних видів, теж, ну, тобто охоронювані види з червоної книги, теж там були обмеження, тобто, по суті, якогось такого точкового результату вдалося досягти, і я вважаю, що такий досить непоганий вийшов висновок. І по Поярській лісовій дослідній станції, це, по суті, такий науковий лісгосп біля Києва, але вони, по суті, рубають як звичайний лісгосп, попри те, що вони мають впроваджувати якісь нові підходи до ведення лісового господарства, бути лідерами. В цій справі вони впродовж десятиліть суцільно рубали ліс, садили сосну рядочками, тобто все як типовий поліський лісгосп, але їм, ну, при цьому ці ліси мають значне рекреаційне значення, і це проєктований національний природний парк при Ірпіння та Чернечий ліс, якби важлива територія для міграційних птахів, і просто там багато знахідок рідкісних видів, там є окремі ділянки старих лісів, і, ну, і тим бачиш, це рекреаційний ліс недалеко від Києва, трохи дивно, що там суцільні рубки, які якби сильно впливають на всі згадані екологічні функції. Тому їм призначили, здається, видовище негативний, здається, їм просто додатково ОВД призначили з рекомендацією розглянути поступові рубки, щось таке. І вони проходили повторну процедуру оцінки впливу на довкілля, розглядаючи вже поступові рубки замість суцільних. Тобто, коли вони там будуть рубати не за один рік, ну, там не рік, а там кілька тижнів чи тижні одну ділянку, а за декілька підходів, там стається двоприйомні, тобто вони рубають частину дерев, ну, там не більше половини протягом одного року, і там років через 5-7 решту зрубують. За ще час в ідеалі там встигає сформуватися підріст вже з молодих дерев, тобто для довкілля це трохи краще, але якби, ну, не набагато краще, але все ж не так погано, як суцільні рубки. Ну, тут приклад, як виглядає взагалі діяльність цієї Боярської ЛДС, це буквально кілометрів 10-15 на південь від Києва, тобто видно ділянки, які вирубувалися в різні роки, суцільно, ну, зараз будуть поступово хоч якась перемога. До видобутку торфу. В цілому це один з найбільш таких деструктивних для довкілля видів діяльності, тому що, ну, в нас багато тих ділянок, де планується видобувати торф, вони або це частково осушені болота, які, в принципі, ну, досить погано ще збереглися, або ті, які були осушені повністю, але там ще в радянські часи планувався торфовидобуток, але потім не було закинуті, там почав відновлюватися гідрологічний режим, і зараз це такий напів, ну, мають такий напівприродний стан,
для брірозномиття це цінні території, плюс це важливі для регулювання водного режиму, всіх вони акумулюють собі величезну кількість вологи, і плюс вони якби пом'якшують повені, і вода, яка, наприклад, після тання снігу, вона поступово, тобто вона накопичується в цих болотах, а не сходить там за кілька тижнів з повінню. І потім протягом літа, ну протягом взагалі періоду вже після повені на тих територіях, де нема боліт, то з боліт якраз вона поступово виходить. І плюс це також важливо для стабілізації клімату, оскільки торф там на на третину чи на 40% складається з вуглецю, і торфовище містить собі, ну, великі такі сотні гектарів, містить собі там декілька мільйонів тонн вуглецю, і коли ми добуваємо торф, він потрапляє в атмосферу, сприяючи якби посиленню зміни клімату, тому що він або спалюється, або використовується як добриво, і це там протягом декілька років потрапляє в атмосферу. Ну і плюс, навіть після того, як ми сушили торфовище, навіть той торф, який не видобутий, він через те, що осушений, швидко мінералізується і вуглець виділяється в атмосферу просто якби з поверхні торфовища. Ну і плюс більшість проєктів з видобутку торфу це ще спадщина Радянського Союзу, коли це розглядалося як такий, не знаю, місцевий вид палива стимулювався розвиток, ну, взагалі, була така політика осушення боліт, тому що, ну, взагалі, були плани, що вся територія має приносити якусь користь, тобто ліси мають активно рубатися, насаджуватися, знову рубатись там через певний час, степи розорювались під вирощування сільськогосподарських культур, бо вода, болота осушувались, щоб або ліс посадити там, де бідні ділянки, або там, де якби, кращі умови для вирощування теж сільськогосподарських культур, тому що, ну, по суті, торфові ґрунти, коли вони осушені, там можна сидіти на них щось, вони досить родючі, ну, спершу будуть, але потім вони швидко деградують. Ну, або просто як пасовище використовувалося, і, ну, і також для видобутку торфу, власне. Ну, при цьому, по суті, можна спокійно відмовитися від видобутку торфу, тому що це діяльність, яка приносить якусь користь тільки власникам цих ділянок, тобто тих, хто отримує спецдозволи. Тобто, ну, по суті, якби звичайний бізнес, але для держави від нього ніякої користі, крім там сплачених податків, які насправді порівняно з іншими видами надрокористування не такі вже й великі, а шкоди, ну, шкода незрівнянно більша для держави, ніж потенційна вигода тих самих податків. Ну, плюс для місцевих жителів це часто шкода, в першу чергу через те, що на осушених торфовищах падає не тільки рівень води безпосередньо на них, а навколо них там на декілька кілометрів, і людей може просто там вода в криницях зникати через осушення болота неподалік. І часто також трапляються випадки, коли проходить якесь підприємство процедуру оцінки впливу на довкілля, але по факту воно вже там декілька місяців чи рік добуває торф, не отримавши висновок. Тобто, пряме порушення закону. Це так було на Волині, родовище Велике Багно. Вони, здається, в квітні 20-го року отримали позитивний висновок там з певними умовами, але видобуток у них почався ще восени 2019 року. По супутникових знімках чітко було видно. Власне, ось це торфовище. Ну, це свіжий знімок, як воно взагалі виглядає. Тобто, у нас видно ліс. Ну, зелений колір – це в нас сосновий ліс. Те, що таке сіре – це листяний ліс, який скинув листя. Це знімок за початку листопада минулого року. Ну, а ці темні ділянки, схожі на поля – це, власне, видобуток торфу. Тобто, такі торфові поля, де спеціальні комбайни їздять і збирають шар торфу. Ну, там протягом певного сезону, здається, 4 місяці на рік, коли сприятливі умови, тому що взимку вони не можуть, так їм треба, щоб була досить суха погода, щоб цей торф підсихав і вони його тонкими шарами зрізають. Що стосовно участі в ВД, то я особисто писав зауваження десь до 7 або 8 окремих світів за ВД, по 4 з них, якщо я не помиляюсь, призначив додаткову ОВД, і всі знову подбалися на цю процедуру, там по торфовищу Коса Березина біля Рівненського заповідника тричі подавались вони на ОВД, двічі призначали додаткову процедуру, третій раз їм видали позитивний висновок, з 4 ділянок заборонили тільки на одній, що безпосередньо примикає до Рівненського заповідника, де теж болото,
ну, там заборонили осушення, тому що там зрозуміло, що це природне болото, от один болотний масив і в Рівненському заповіднику, і сусідня територія, це вже Волинська область, але ну, не в заповіднику, і в суті, вони, щоб видобувати, їм треба було сушити те болото, і зрозуміло, що рівень води знищить і в заповіднику, що, по суті, знищить природну цінність цієї ділянки. То там заборонили, але на сусідніх, які теж не осушені були раніше, то, на жаль, дозволили. І ще по кількох родовищах та в межах лісфонду ділянки, які були, то теж заборонили використовувати. От, мабуть, часто тому, що не хотіли зменшувати площі лісів, а ну, ділянки, які входять в лісфонд, бо для видобутку вони вилучаються, а ті, що не в лісфонді, то, якби, на жаль, всюди дозволили. Ну і деякі формальні умови там, але не знаю, яких можна. Ну, деякі можна виконати, наприклад, оформити свою порядну документацію перед початком робіт, але по суті на природу вони ніяк не впливають. Тобто чисто, що в них все, якби те, що вони і так мають робити, просто така формальна умова. Але інша, наприклад, ідентифікувати види червоних книг і вживати заходів з їх збереження. Але складно уявити, як вони на болоті там якусь рослину рідкісну мають оберігати, якщо вони вирять, тому що коли вони осушать, ну, тобто це буде деградація всього масиву, тобто там зберегти клаптик болота, ну, технічно можна, але це буде настільки витратно, що я не вірю, що це хоч раз робилося. Тому це більше така умова формальна, що дотримуйтесь законодавства, але якщо не дотримуєтесь, вам нічого не буде, бо ніхто цього не помітить. По ГЕСах теж схожі, ну, не схожі, якби ставлення моє теж таке, що по суті не бачу від них жодної користі, саме малих ГЕС для України, бо ну, у нас в енергосистемі, в принципі, зараз, звісно, є проблеми, але в зв'язку з війною, але вони тимчасові, і ГЕС, по суті, їх ніяк не допомагають вирішити. Натомість, якби взяти в загальному, то в нас всюди є централізоване енергопостачання, тобто малі ГЕС не дають ніякої користі для жителів там прилеглих сіл, бо ну, вони і так отримують електроенергію, в нас немає жодного населеного пункту, який би не був підключений до централізованого електропостачання. І при цьому це тільки йде прибуток для власників цих ГЕС на зеленому тарифі, тому що там ми питаємо 40 гривень, 4-5 гривень за 1 кВт-годину з вироблену на цих малих ГЕС. Причому там ще є повтушністю, тобто є міні-ГЕС, малі ГЕС і здається, навіть мікро-ГЕС там до 100 кВт. І там чим менша потужність, категорія потужності, тим вищий тариф. І таким чином ну, їх будівництво є рентабельним, тому що ну, без ганого тарифу воно було б не рентабельним, особливо на рівнинних річках, бо в нас ну, річки вони маловодні. І та й навіть на карпатських річках у нас основна частина стоку йде навесні, а потім, тобто в нас немає льодовиків, як, наприклад, в Альпах, які б танули влітку, таким чином наповнюючи ріки в спеку. У нас влітку всі ріки мілюють і, по суті, ГЕС використовує там 10-20% своєї встановленої потужності і ну, тільки перекривають річку, це дає шкоди екосистемі, а виробиток електроенергії там мінімальний. Ну, взагалом будівництво малих ГЕС такий досить якби суперечливий вид енергетики, який в багатьох країнах критикується природоохоронними спільнотами. В деяких країнах підтримується, але ну ж таки це ваші від умов, тому що порівнювати Україну з українські Карпати з Альпами, як це часто роблять інвестори, недоречно, хоча б тому, що в нас немає льодовиків, які б ну, підтримували цей рівень води влітку, а на рівнинних річках взагалі немає про що говорити. Це ну просто схема дерибану коштів, тому що без зеленого тарифу вони були просто невиправданими, ці малі ГЕС. І важливо в контексті ВД, що всі справи розглядає уповноважений територіальний орган, тобто це в нас управління або департамент екології, природних ресурсів відповідної місцевої облдержадміністрації, зараз обласної військової адміністрації. По конкретних прикладах брав участь, чесно кажучи, повну кількість кейсів не скажу, але це було в районі 5, може трохи більше, саме що звідти аналізував, подавав зауваження свої. Прошу.
І так би ситуація відрізняється залежно від регіону. Тобто по Закарпатській області є, ну, принаймні була раніше позиція, що вони віддавали або негативні висновки, або призначали додаткові ОВД. Тобто позитивних висновків, принаймні протягом 20-21 років, у 19-му теж, скоріше за все, не було. Ну, зокрема, тих, де я брав участь, це було два проекти деривативних ГЕС, тобто коли там через трубу. Що сталося? У нас пропав зв'язок з Богданом. Ви всі чуєте все? Так, напевно. Я чую вас, не чую Богдана. Так, наче буде нам. Зараз напишу йому. Поки Богдан перепідключається, я можу дати відповідь на одне з запитань, які поставили в чаті. Було два запитання про відповідальність за здійснення діяльності без висновку з оцінки впливу на довкілля, або така сама відповідальність буде без висновку про допустимість провадження планованої діяльності. Значить, по-перше, така відповідальність передбачена в Кодексі про адміністративні правопорушення. Це я навіть можу вам зацитувати. Це є стаття 164. Це є загальна стаття, вона встановлює відповідальність за порушення порядку провадження господарської діяльності. І говорить про те, що встановлює штраф за провадження господарської діяльності без реєстрації або без ліцензії чи дозволу, який вимагається законом для провадження такої господарської діяльності. І за цією статтею, на відміну від інших статей в Кодексі про адмінправопорушення, передбачено доволі великий штраф. Він складає від 17 до 34 тисяч гривень за перше подібне правопорушення. Протокол про таке правопорушення складає орган в сфері державного нагляду контролю в сфері охорони навколишнього природного середовища. Це є Державна екологічна інспекція. Вони за результатами планового чи позапланового заходу державного нагляду контролю складають акт про дотримання природоохоронного законодавства. Там в стандартній формі акту є спеціальний пункт, наявність чи відсутність висновку з ОВД. І на підставі, якщо вони встановили відсутність висновку там, де вони вважають, що такий висновок мав бути для такої планованої діяльності, вони притягають до відповідальності і пишуть припис, встановлюють строк для утримання суб'єктом господарювання висновку з ОВД. Чи може така, скажімо так, така реакція повністю, скажімо так, мінімізувати, відвернути всі впливи, які, можливо, можна було оптимізувати якось на етапі, якщо ОВД проводилося до початку планованої діяльності? Ну, напевно, зараз вже на цьому етапі вже трохи пізно, не все вдасться, але тим не менше, більшість впливів можна як мінімум привести до певних параметрів, і все одно в цьому, скажімо так, є зміст, і саме так екологічна інспекція діє. Тобто штрафує і робить припис про утримання, і після цього, через певну кількість там місяців, по закінченню цього строку, наданого на утримання висновку, проходить з повторною перевіркою. Ну і тоді за результатами виявленої ситуації діє далі. Але це є доволі великий штраф, це один з найбільших взагалі штрафів по кодексу про адмінправопорушення, які взагалі не відрізняються високими штрафами. Добре. Що у нас там з Богданом? Богдан зараз вже включається, бо у нього якісь неполадки з інтернетом. Я думаю, що поки можемо продовжити відповіді. А, так, зайшов зараз. Немає. О, є, так, все. Супер. Я думаю, що Я продовжуємо. тут перепрошую, якісь проблеми зі зв'язком виникли. Зараз наче все нормально. Так, все чути тебе і видно. Так, я зупинився на ГЕС, тоді з них і продовжу. Ага, мені треба дозвіл на поширення екрану. Вже дають, секундочку, буквально. Зник. Все, можеш пробувати.
Є. Так. Так, ну, зупинився я на тому, що у нас якби підхід до видачі висновків залежить від регіону, тобто Закарпатська область не видає висновки, натомість, ну, принаймні, не видавала в 2021 роках, натомість Вінницька спокійно собі видає висновки на будівництво малих ГЕС. По Закарпатській області, що я хотів ще додати, що по двох ГЕС на витоках Білої Тиси, в яких наприкінці 2020 року було призначено додаткову процедуру ОВД, з підприємства подалося знову, буквально 8 лютого з'явилися ці справи, ось посилання залишив на слайді в реєстрі з ОВД, тобто до 8 березня включно є час подати свої пропозиції та зауваження. Ну, для цього треба написати, в принципі, про це Єлизавета згадувала, як зараз умови воєнного стану брати участь, трохи складно, але можливо. Власне, ну, дериваційні ГЕС, це, по суті, що я хотів ще додати, такі ГЕС, де річку пускають, тобто будується гребля, і річка пускається по трубах, як на цьому фото, і по трубі вона набирає більшу швидкість, ніж в руслі, і далі через турбіни, там, перепадом висот в 200-300 метрів проходить. Але при цьому, тобто, в нас більша частина потоку, особливо в літній період, коли йде обмілення річки, проходить через трубу. В обох звітах, наскільки я пам'ятаю, там по 80% всього потоку мало проходити через труби. Тобто тільки 20% залишалося в річці. Це в умовах середньостатистичного року. Якщо рік буде посушливий, то цілком можливо, що річка буде повністю пересихати, бо вся вода йтиме по трубах, а не по руслу. Ну, зрозуміло, що це який катастрофічний вплив це буде мати на біорізноманіття цієї річки. І зараз також є додатково вже третя спроба пройти ОВД по добудові та швидкої ГЕС, це Миколаївська область. При цьому там планується збільшення рівня води в Олександрівському водосховищі. Там не пам'ятаю просто наскільки, там невеликі значення, але буде затоплено досить немалі площі Національного природного парку Буський Гард, який є такою унікальною природною, історичною територією. Тому громадськість активно в попередніх справах береться. Знаю, зараз будуть зауваження, ну, багато зауважень стосовно того, що ця діяльність є недопустимою. І сподіваюся, що цього разу її такою визнають. Так, ще буквально декілька хвилин. Трохи скажу про досвід участі ОВД по будівництву вітряних електростанцій і ліній електропередаж до них, або загалом не до них, просто між якимись підстанціями. Що часто, ну, в принципі, якщо говорити саме про ВЕС, то звіти порівняно з іншими категоріями справ, які я аналізував, є більш якісними. Я думаю, це пов'язано з тим, що інвесторами є якісь закордонні компанії, в них якісь внутрішні вимоги до того, щоб будувати, ну, якби краще готувати звіти і більше ресурсів на це виділяти. Але, ну, і навіть є дослідження біорізноманіття там по орнітофауні, по птахах, по кажанах, по інших групах фауни і флори дослідження. Тобто, на перший погляд, вони виглядають якісними, деякі з них дійсно такими є, але при цьому я жодного випадку не бачив, щоб вони писали, що ось ця діяльність навіть, ну, багато цих ВЕС будується і проєктується, будувалося раніше, до повномасштабного вторгнення біля Азовського моря, там, де приходить один з трьох основних міграційних коридорів для птахів перелітних, тобто тих, які мігрують з північної Європи, північно-східної Європи, з там Західного Сибіру і через узбережжя Чорного Азовського моря далі на південь. І по суті на них, ну, це може навіть значний вплив, багато птахів проходить, відповідно зрозуміло, що деякі з них якраз ловлять повітряні потоки і можуть потрапляти в лопасті, там було оцінено ймовірність, але, ну, в одному випадку, наприклад, бачив, що писали, може загинути декілька представників якогось з видів хижих птахів, які в червоній книзі, звісно ж, але, типу, це не проблема, тому що це, ну, небагато відносно. І, по суті, ну, складається враження, що науковці, які проводять ці звіти, робили свої дослідження так, щоб виправити діяльність, а не щоб оцінити її. Якщо будуть якісь проблеми, то надати рекомендації
до альтернативного виду. Тобто, знову ж таки, є проблема, що не намагаються якісь адекватні альтернативи розглядати і обирати. Тобто, якщо виявили, що дійсно такий спосіб кращий, а не основний, то пропонують його, а просто є якась одна альтернатива, а всі інші формальні, і якби за умовченням вони будуть проігноровані. Ну, але з результатів, наприклад, по одній ВЕС біля Мошного лиману вдалося добитись того, що було призначено додатково ОВД, бо там, ну, дійсно, там і рамсарські угіддя, і міграційний шлях, ну, для птахів, і, здається, це і національний природний парк, тобто там багато різних природоохоронних територій, або територія має кілька природоохоронних статусів, і це не було належним чином враховано, тому погодилося з тим, що варто провести додатково ОВД в міністерстві. Ну, якщо підсумовувати, власне, свій досвід і те, що мої колеги розповідали про власний досвід участі в ОВД, то найкращий результат участі – це продумані і якби видані уповноваженим органам якісні екологічні умови планованої діяльності, які можуть унеможливити значні негативні впливи на довкілля. Тому що призначення додаткової ОВД або навіть відмова видачі висновку – це просто відкладення початку діяльності на півроку-рік, і тільки екологічні умови зможуть якось її обмежити її вплив на довкілля. При цьому деякі проекти неможливо просто реалізувати без значної негативної шкоди для довкілля, ну, наприклад, будівництво тої самої добудови та Чуєцької ГАЕС. І по суті, ну, в таких ситуаціях варто аргументувати це і просити не додатково ОВД, а саме негативний висновок, тобто висновок про недопустимість провадження планованої діяльності, і там мають бути чітко вказані причини, чому ця діяльність недопустима. В такому разі підприємство не може подавати додатково ОВД, але може змінити проект і спробувати вже з оновленим проектом пройти. Тобто навіть це не гарантує 100% результату. І тому в таких ситуаціях варто пробувати якусь альтернативу пропонувати, тобто, можливо, територіальну альтернативу, що цей проект можна реалізувати в іншому місці, і там він дійсно буде не таким шкідливим для довкілля. І щоб в негативному висновку це було написано, що, ну, не можна реалізувати такий проект, але, типу, рекомендується розглянути якусь територіальну альтернативу. Ще до висновків, що важлива також системна участь громадськості, тому що чим більше людей бере участь, ну, з власного досвіду, чим більше різних людей бере участь в процедурі ОВД, тим більше шансів, що саме по цій справі буде або призначено якісь серйозні колишні умови, або навіть додатково ОВД, чи видано висновок про недопустимість планованої діяльності, тому що, якби в міністерстві, для прикладу, або навіть в департаментах екології, людей, які займаються ОВД, небагато, і вони просто не можуть якісно проаналізувати всі звіти. А експертні комісії, які в нас мали працювати, були сформовані на початку 22-го чи ще наприкінці 21-го року, наскільки я знаю, так і не запрацювали, і без них проаналізувати якісно звіти може тільки громадськість, і якісь свої зауваження надати може тільки громадськість, тому що міністерство, часто вони обмежені тому що самі не хочуть брати на себе відповідальність, бо можливо це буде розцінено якісь, не знаю, обмеження роботи бізнесу. А якщо є конкретні зауваження від громадськості, які аргументовані, то міністерство їх часто беруть до уваги і реалізують їх у вигляді якихось околишніх умов у висновку з ОВД. Ну і власне, те, що дуже важливим, є початок роботи експертних комісій, бо і наявність політичної волі для того, щоб не допускати якихось найбільш негативних проєктів. Наявність політичної волі для того, щоб використовувати процедуру оцінки впливу на довкілля, саме так, як вона була початково запланована для усунення значних негативних впливів на довкілля від планової діяльності і пошуку компромісів від економічною діяльністю і суспільними інтересами збереження довкілля. Дякую за таку практичну і цікаву доповідь. Я думаю, що ми можемо перейти до питань. У нас є буквально 10 хвилин, щоб ми оперативно розглянули їх. Я думаю, що Соломія, прошу.
Я дуже дякую за таку велику кількість питань в чаті. Ми потроху з спікерами відповідаємо на них. Я хотіла би звернутися до вас. Може, хтось може поділитися своїм досвідом оскарження висновку ОВД в суді, наприклад? Чи хтось сам проходив такий процес, чи чиї знайомі, знаєте, на практиці, яким чином це відбувалося, які були проблеми? Так, пані Наталя. Добрий день. Мене звати Наталя Холодова, я з громадської організації «Гугл». Не чутно вас. Так, зараз. Мені чути. І перший раз було добре чути. Чути, чути. Так, я теж чую. Добре. Так, я з громадської організації «Екоклуб». Ми маємо, насправді, негативний досвід в оскарженні висновку. Біля Рівного почали будувати деревообробне підприємство «Кроноспан». Це найбільше підприємство в Україні, яке буде обробляти дерево. Вони планують там робити плити ДСП. Ось, загалом вони планують переробляти близько десь умовно 5 таких областей, деревину з 5 областей, як Рівненська розміром. От, вони почали будувати завод, ми почали вони будівельні роботи підготовчі до того, як почалася процедура ОВД. Коли вони почали процедуру ОВД, то вже завод активно будувався, ну, земля була куплена, завод активно будувався, з облрадою в них було домовлено про все. Ось, ми проаналізували той звіт, побачили там прогалини. Ми його проаналізували досить швидко, самостійно, без залучення там експертів спочатку. У нас є наші колеги, які екологи, і відповідно ми не аналізували його прям супер глибоко. Але навіть таким поверхневим поглядом було видно, що там не вказано, там неправильно розрахунки зроблені, там не ті дані вказані, ось таке. Ми подали свої коментарі, далі вони подали на нас в суд. Коли вони подали на нас в суд, вони нас судили за критику і вимагали від нас компенсацію 100 тисяч гривень і відчей деяких експертів. Тобто ця справа в нас тривала, і тут справа закінчилась позитивно, бо ми виграли, але правда аж в Верховному суді. І суд сказав, що ми можемо, громадськість може критикувати таких забруднювачів, може і та має. Ось, але друга справа, це ми у відповідь ми вже подали на суд на департамент екології Рівненської ОДА, яка дала позитивний висновок з оцінки впливу на довкілля. Щоб скасувати цей висновок. Ця справа, це було через півроку десь після того, як, тобто закінчився цей термін судової давності, це був серпень, а вони висновок дали у січні. Закінчився термін судової давності, і відповідно суд спочатку взяв справу, поки він її розглядав, мабуть, це був якийсь останній день цього терміну, він її взяв, цю справу, почали розглядати, попросили додаткові документи, через 2 місяці сказали, що ця справа не розглядається, бо підписана не виконавчим директором, бо він був у відпустці, а юрисконсультом. В результаті нам справу повернули. Коли ми попросили її взяти знову до розгляду, вони сказали, що ні. Нам, типу, ми подали в суд, щоб цю справу взяли до розгляду. Сказали, що ні, ми не можемо її взяти до розгляду. Тобто її суд Рівненський, там перший інстанції суд дав негативний висновок. Далі ми подали апеляцію, потім пішли в касацію. Лише касація нам Верховний суд сказав, що ви можете подавати в суд, щоб скасувати висновок з ОВД. Тоді в нас почалось друге коло. Ми пішли на друге коло, і тут воно тривало досить швидко в першій інстанції. В першій інстанції ми виграли в суді, і суд скасував висновок з ОВД, але Кроноспан долучений був як третя сторона, і Кроноспан долучили як третю сторону, і апеляції вже апеляційний суд писав на їхню сторону, далі ми подали касацію, касація теж, Верховний суд теж став на сторону Кроноспану. Тобто у нас справа це закінчилася в грудні, в результаті Кроноспану не скасовано, висновок ОВД Кроноспану не скасовано. Але окрім того, паралельно Кроноспан подав нову справу ОВД на той самий завод, вони там трошки щось міняють, додають якісь, ну це ми вважаємо вже мінімум перемогою, ще не знаємо, що там далі буде, вони готують звіт, але ми сказали, що вони додають додаткові фільтри, якісь встановлюють, вони трошки зменшують обсяг виробництва, а ми поки там ще не знаємо всіх деталей, бо було тільки перше це повідомлення про діяльність. І ось, тому ми чекаємо цього наступного звіту з ОВД. Ну і також вони, коли подали це повідомлення про планову діяльність, вони звернулися до екоклубу, що добрий день, ми хочемо з вами поговорити, щоб ви виставили всі свої коментарі. Ну, виглядало воно насправді таке більше як вистава, щоб, типу, ми хочемо, щоб ви все сказали, що ви переживаєте, але ми кажемо, ну, покажіть, що ви там напишете, тоді буде видно. Ось, ну, але вже підприємство там працює, вони працюють не на повну потужність, але працюють і... Тобто нам не вдалося скасувати висновок з ОВД, ось так. І витратили ми на це все 3 роки. Власне.
Ну, не знаю, чи... Ну, по-перше, дуже дякую, що поділилися. Я думаю, що ви... Дякувати. Я щось говорила, мене не чути було, Соломія? Я вже хотіла коротку... Ага, хотіла коротку ремарку на інформацію до Кокубу зробити. Я думаю, що ви пройшли дуже цікавий і корисний шлях. По-перше, самі прекрасно розібралися в процедурі. По-друге, я думаю, що ви погодитеся з твердженням, що Кроноспам змінив своє ставлення до процедури і до залучення громадськості. І то вже суб'єктивно їхні, чи вони реально хочуть чи не хочуть залучати. Принаймні, дії їхні зараз показують на те, що вони серйозно ставляться до тих вимог законодавства. І так в багатьох країнах воно працює, що суб'єкти господарювання, навіть попри законодавчі норми, розуміючи, що без повноцінного залучення громадськості вони потім можуть мати ситуацію судового оскарження і так далі. Це нормальна є бізнес-практика, максимально на попередніх етапах спробувати з'ясувати усі якісь потенційні там зауваження, коментарі і так далі, і максимально, власне, залучати громадськість. Тому я глобально, мені здається, що те, що в цій ситуації досягли, це доволі позитивно. Очевидно, що не кожен висновок ЗОВД можна оскаржити. По-перше, треба знати деталі, підстави, з яких ви оскаржували, ну і плюс це все накладається на нашу судову систему, яка, це велика складна машина, знову ж таки, ті всі процесуальні нюанси зі строками на оскарження, з тягарем доведення і так далі. Навіть при ситуації дійсно неправильного висновку ЗОВД є певні процесуальні перепони, які деколи можуть завадити скасуванню. Тим не менше, це я вважаю, що це надзвичайно прогресивно те, що в Україні є громадські організації, які а беруть участь в процедурі, б оскаржують ці висновки в деяких ситуаціях. Наразі ще в рідкісних, але тим не менше отримають позитивні висновки про скасування. Позитивні рішення про скасування висновків ЗВД, і що бізнес змінює свою поведінку і за другим колом вже набагато більше прислухається. Це тектонічні зміни в порівнянні з тим, який був діалог громадськість бізнес ще 10 чи 15 років назад. Тому лупаємо цю скалу. Насправді, в мене ще один коментар. Тут дуже важливим була участь саме громадськості. Там це село біля Рівного, і люди з села теж вони об'єдналися. Вони брали участь в громадських слуханнях, бо це було ще до карантину, і вони подавали свої коментарі. І через це, через таку активну, вони там прикривали дороги. Тобто, справді, проблема Кроноспану, що вони спочатку не роз'яснили, але ця активна участь громадськості призвела ще до того, що Кроноспан купив постмоніторингу, який передає дані в реальному часі, тобто в інтернет. Там, правда, є проблеми з тим постом, але сам пост він є досить дороговартісний і він сертифікований. Там, я не пам'ятаю суми, але якщо я не помиляюсь, це близько 500 тисяч євро. Щось прям велика сума, так, Кроноспан за свої кошти його купив, і це тільки завдяки участі громадськості і тому, що громадськість так от просувала. Він не вимірюється на нього забруднювача, це вже інше діло, але можна все-таки докупити той фільтр, там доставити. Ось. І чому вирішили все через участь громадськості? Бо в Нововолинську, де Кроноспан працює вже 20 років, ніяких постів моніторингу немає, окрім громадських. Тут, власне, було також таке питання зараз в тему коментарів пані Наталі про те, що яким чином зробити так, аби думка громадськості враховувалася. Тобто тут важливо симбіоз між належним правовим регулюванням і дійсно активною позицією громадськості. І от показово на вашому випадку, що правове регулювання, по суті, одне і те ж, суб'єкт господарювання один і той же, але наскільки позиція громадськості впливає на те, яким чином в кінцевому результаті вирішується ситуація. Це насправді важливо і, певно, є ключем до підняття ефективності тих процедур, які ми наразі обговорюємо. Але, вибачте, у мене було питання більше, якщо говорити про Кроноспан і про екоклуб, екоклуб – це досить стара, досвідчена організація, ми маємо знайомих ресурсів, маємо експертів. А якщо говорити про громадськість, і якби не було екоклубу, ми не впевнені, щоб результат був ось такий про Кроноспаном. І що робити людям, які не знають, як писати? Тобто в них є побоювання. Або навіть у нас там є експерти, які по Кроноспану вносили, це там гідрологи умовно. Там були досить якісні коментарі, вони не були враховані. Що робити в такому випадку? І судом? Тобто, чи можна, у мене було питання, чи ви бачите якісь речі, як можна покращити процедуру, щоб ось такі коментарі,
Тобто це не треба було йти через суд і ці всі 3 роки витрачати, бо це купа часу, купа грошей, і не всі це мають. Це дуже, там Олена Валерівна підняла теж руку, не забудьте, дівчата, дати їй слово після мене. Це дуже складне питання. Формально закон вимагає від органу належно проаналізувати і врахувати зауваження і пропозиції громадськості. І на рівні закону вже щось змінити, ну, по суті, неможливо, бо вимога така є. Як вона буде реалізовуватися компетентним органом, залежить теж, в першу чергу, від того, наскільки орган, по-перше, сам компетентний в тих питаннях, та наскільки він розуміє суть зауважень, які подаються, і це теж велика проблема і досі, хоча там теж компетенція міністерства дещо покращується в цій сфері. Ну і по-друге, тут теж виникають питання корупційності, питання розуміння ваги, врахування зауважень пропозицій громадськості, але в будь-якому випадку це, скажімо так, мені видається, наступні, скажімо так, кроки еволюції цього інструменту не в юридичній площині, а більше в площині накопичення компетенцій, налагодження кращого діалогу з громадянським суспільством і так далі. Але я з вами абсолютно погоджуюся, що той час і ті зусилля, які ми витрачаємо на судові процедури, вони є надзвичайно великими і затратними, але повірте мені, світовий досвід показує, що тільки так можна навчити державні інституції ближче, серйозніше дослухатися до того, що говорить громадськість і ті самі активісти, науковці і так далі. Ну, на жаль, лише таким складним способом цей інститут розвивається. Тому і ми не перестаємо ці позови подавати і скрізь заохочуємо усіх, хто там має натхнення і ресурси, теж продовжувати. Дякую. Так, дякую. Прошу, ти підняв руку. Доброго дня. Слухаючи уважно дискусію, я можу сказати, що тут дискусія у нас вже більше відбувається між поколіннями. От ми із Лізою вже трошки старше покоління, і, на щастя, ми вже виховали інше, і екоклуб виховав інше. Інше молоде покоління хоче швидкого і миттєвого результату. У впровадженні закону України про оцінку впливу на довкілля його не буде. Але якщо ми трошки згадаємо так і використаємо свою інституційну пам'ять, що відбувалося із участю громадськістю в 2010-му, в 2011-му році, то якраз Єлизавета була тим юристом, яка судилася із Мінприроди на той час, та, для оприлюднення на сайті, скільки, 3000 висновків державної екологічної експертизи. Просто для оприлюднення. Тобто, якщо ми згадаємо той шлях, який ми пройшли і не мали абсолютно ніякої інформації і цих інструментів участі громадськості, які зараз є, то це справді, як каже Єлизавета, відбулися титанічні зміни. Окрім того, ми теж судилися декілька років, пройшли всі інстанції, і в результаті що? Вони оприлюднили ці висновки без науково-технічного обґрунтування. Ну, хто працював із висновками і зараз працює в процедурі ОВД зі звітами, розуміє, що це практично ні про що. Це декілька абзаців, а почасти і взагалі один абзац, який не дає нам практично ніякої інформації. Тобто поступ, висновок, поступ є. Чи він є таким, як би нам хотілося? Ні. Знову ж, ця дискусія нагадує нам те, що коли ми брали участь в написанні проєкту закону про ОВД і в його адвокатуванні, то нам закидали низку питань про реформу всієї екологічної політики. І зараз ми от знову дискутуємо і зачіпаємо і судову реформу, і адміністративну реформу в сфері формування і реалізації політики в сфері охорони довкілля. Тобто, на мою точку зору, більш
закон доволі якісний, і практично він може працювати і працює непогано. Деякі зміни, які потрібно зробити, зроблені, є проєкт закону про ОВД, є з позитивними, є з негативними речами, все це ви прочитаєте у нас на сайті, але механізм працює доволі непогано. Що робити, щоб більш якісно громадськість подавала свої зауваження? Ну, очевидно, розвиватися природоохоронному руху. Очевидно, нам більше працювати із громадами. Ну, іншого шляху немає. Але разом з тим, закон України про ОВД – це не про блокування діяльності суб'єкта господарювання. Це про баланс між інтересами громади, збереженням довкілля і розвитком економіки. І завданням громадськості не є все заблокувати. От завданням якраз екоклубу, ну, ідеальний наш варіант, да, щоб воно не працювало, але все ж таки ви досягнули хорошого результату. Ви знайшли, вони пішли на співпрацю, вони будуть працювати із меншим впливом на довкілля, і це шикарний результат. І ми щиро вітаємо екоклуб з ним. Звичайно, що наші результати би хотілося, щоб максимально було дикої природи і мінімальний вплив або взагалі відсутність впливу на довкілля. Ну, але, на жаль, цього досягнути нам не вдасться, тому ми мусимо шукати оцей баланс. І у вас непоганий баланс вийшов в вашому кейсі, за що ми вам щиро дякуємо. Дякую. Так, я візьму ще слово на трохи і погоджуюся в цілому з коментарями своїх колег, що, ну, сама по собі ОВД є дуже такою прогресивною процедурою і є можливості для розвитку. І саме хочу додати, що чи ще раз наголосити, що є великі сподівання на початок роботи експертних комісій, які будуть аналізувати звіти, допомагати приймати виважені рішення уповноваженим органам, в першу чергу Міндовкілля. Тому що через нього проходить значна частина справ і такі найбільш загрозливі для довкілля справи, тому що, ну, навіть, тобто, участь громадськості важлива, але трапляються випадки, коли в її самої недостатньо, а, ну, експертні комісії все-таки в очах Міндовкілля можуть мати більшу вагу, їхня позиція буде більш цінною, якщо там будуть дійсно фахові науковці, то вони можуть доповнити позицію громадськості. Так, дякую, Богдане, за відповідь. Я думаю, що у нас вже час вичерпався, на жаль, і ми будемо завершувати. Хочу подякувати всім активним учасникам, подякувати нашим спікерам за таку конструктивну доповідь. Ми надіємося, що учасники, вони отримали такі, можна сказати, як базові знання про оцінку впливу на довкілля, і вони дізналися про таку актуальну тематику, саме про особливості такої участі в умовах воєнного часу і щодо, взагалі, перспективи використання його у період повоєнного вже відновлення. Тому дякую всім за увагу, гарного і спокійного дня, до нових зустрічей. Там ще залишилося питання про смарагдову мережу. Я думаю, що не ті питання, які ми не встигли відповісти під час онлайн-вебінару, ми дамо відповідь через розсилочку, в яку ви отримали посилання на звіт, на Zoom-зустріч. І ми тоді надішлемо туди і презентації наших спікерів. Дякуємо вам за увагу. Дякую. Дякую. До побачення. Дякую. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. Mm-hmm.